Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо зважувати тушки півників Мастерай і без декілька днів 3 місяці. Зважу за допомогою кантера електронного, так як в мене кухонні ваги дуже малесенькі. Будемо зважувати. Отже, перший півник у нас важимо 2,415. Другий півничок поклали. Цей трошечки буде менший. 2,200. Це чисті тушечки, без печінки, серця. Не ідеальні, звичайно, бо м'яско молоденьке, півник молоденький. Може, десь і порвалося. Але м'ясні, гарні тушечки.